Якщо говорити про основні параметри бюджету Одеської міської територіальної громади, зараз ми так називаємося, то доходи на рівні 12 мільярдів майже з половиною і видатки 11 мільярдів 388. Освітня субвенція планується з зростанням 110,7%. Якщо розглядати структуру бюджету, то, звичайно, основним показником, основною частиною бюджету є загальний фонд, який складає 10 мільярдів 208 мільйонів. Якщо вже розглядати конкретну структуру доходів, які ми будемо отримувати, то вона не змінюється в порівнянні з попередніми роками. Основну частину, 63%, складає податок на доходи фізичних осіб. Потім іде єдиний податок, потім іде плата за землю. Знову ж таки, якщо розглядати податок на доходи фізичних осіб, ми його плануємо з темпом росту 115%, то основну частину, можливо сказати, що на жаль, але формують надходження податку на доходи фізичних осіб від працівників бюджетної сфери. Єдиний податок друге місце складає в наших надходженнях. Плануємо з темпом росту 106%. По платі за землю в цілому ми плануємо збільшення майже на 60 мільйонів або 110%. Спеціальний фонд бюджету, сьогодні він зменшується, тому що він формується за рахунок доходів, які зараховуються безпосередньо в бюджет розвитку. Ми їх плануємо на рівні 115 мільйонів. Це доходи від приватизації відчуження комунального майна, від відчуження продажу земель сільськогосподарського призначення і залишки, як ми говорили, пайової участі. Тепер, якщо розглядати видатки бюджету, вони це без міжбюджетних трансфертів та запозичень складають 9,5 мільярдів гривень. І основну тут частину в структурі видатків, звичайно, займає заробітна плата. 42% – це майже 5 мільярдів, там 4 мільярда 800 мільйонів – це оплата праці і нарахування на заробітну плату. 322 мільйона – це комунальні послуги. Другий напрямок – який ми заплануємо про охорону здоров'я, тобто охорона здоров'я у нас в основному буде за рахунок коштів Національної служби здоров'я України, але комунальні послуги по закладам охорони здоров'я ми сплачуємо за рахунок місцевого бюджету. І сьогодні ми запланували 403 мільйона. Звичайно, що ця сума може змінюватись, і думаю, що навіть на сесію ми будемо вносити коригування саме в збільшення цих видатків. В цілому бюджет у нас збалансован, і знову ж таки хочу сказати, що ми сьогодні працюємо в депутатській комісії, ми будемо опрацьовувати зауваження, поправки, які будуть від депутатів, від фракцій або комісії, і, звичайно, якщо вже буде розглядатись друге читання, коли ми будемо мати проєкт на друге читання, навіть в тому разі, коли він не буде проголосован на рівні держави, ми маємо право включити показники по проєкту, але поки що їх нема. Проблемні питання, які в цьому бюджеті, в цьому проєкті ми не бачимо, але вже сьогодні є, і сьогодні ми, як департамент фінансів, поправкою будемо виносити на комісію. Це такий вид видатків, як утримання професійно-технічних училищ. Це лягає на плечі нашого міста. А це десь до 200 мільйонів гривень їх утримання. Тому це отака проблема, яка не врахована. Ну і ще раз повторюсь, проблема, яка з тарифами.